П'ятниця, 13 липня. Насмерть збиті автомобілем жінки та ледь стоячі на ногах за кермом свого джипу закарпатський чиновник. Та тепер ти вже розумієш, що ти вже влип. Але тому ж було вдома сидіти, не бухати і кардати. У п'ятницю 13-го все Закарпаття шокувала жахлива новина. Авто, в якому сидів голова Перечинської РДА Віктор Олефір, на величезній швидкості врізалось у відбійник та протаранило паркан місцевого салону, перед цим збивши двох жінок. Після цього вигуки обурених та переляканих людей. Ці кадри оприлюднив один із місцевих мешканців, який опинився на місці аварії. На відео зафіксовано вже й самого закарпатського чиновника, який ледь тримається на ногах. Ви це признаєте? А то треба було робити, то ізначально треба було робити, то треба було. Унаслідок шокуючої ДТП померли обидві жінки. Молодша, 56-річна, загинула одразу ж на місці аварії. За життя 71-річної потерпілої довго боролися лікарі. Однак через травми, несумісні з життям, вона померла у неділю, 15 липня. Я знав Віктора Івановича особисто, працював з ним 3 роки. І що найголовніше, я можу ствердити, і хоч то буде виглядати, можливо, не сприймати з людьми, що ця людина практично ніколи не пила. Загибла 56-річна жінка приїхала з Миколаєва 4 роки тому, аби доглядати за родичкою. Як зізнається її племінниця, вся сім'я й досі не може оговтатись від факту того, що тітки більше немає. Звичайно, не повірили, коли я вже приїхала туди. Вже побачила на свої очі потерпілу тітку свою. Це, звісно, жахливо, жахливо таке побачити і таке зрозуміти. Дуже це все було важко, і до сих пір вся сім'я не може від того відійти ніяк. Чоловік Михайло востаннє бачився з дружиною рік тому на весіллі онуки. Каже, що з жінкою щодня говорив по телефону. 13 липня теж була розмова. Однак, як каже пан Михайло, навіть не думав, що цей дзвінок стане останнім. Можна час ночі позвонила племянниця. Ми живемо в Миколаєві. 3 часи ночі виїхали. Кожен день дзвонив по телефону. 13 я ще дзвонила. Нічого не. Ви ще розмовляли з нею 13-го? 13-го числа, 12-го дня, стандартно, кожен день. Це всі в трансі, а похоронити невозможно. Поки не буде рішення суду, не буде експертизи по тілу. А тіло вже знаходиться. Сутки лежало в Перечині без морозилки. Суд над справою мав відбутися одразу ж наступного дня після трагедії 14 липня. Проте засідання перенесли на прохання захисника підозрюваного. Адже, за словами адвоката Віктора Олефіра, йому не давали поспілкуватися зі своїм підзахисним і зрозуміти суть справи. Підозра була оголошена у моїй присутності, але я був статистично запрошений в обласну прокуратуру, де прокурор області оголосив підозру. Його конвой привозить, я не маю можливості, я очікую його привозу. Опять же, я не мав такої можливості, бо саме сьогодні таку можливість суд мені надав мати з ним зустріч. Але виключно з питання сьогоднішнього дня. Проте все ж суд обрав міру запобіжного заходу. За рішенням судді Ужгородського міськрайонного суду, це тримання під вартою без визначення розміру застави. Кінцевий термін наразі 2 місяці – до 11 вересня. Проте за частиною статті у майбутньому вже екс-чиновнику передбачене суворе покарання – позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. Строк тримання під вартою обчислювати підозрюваного Фіра Віктора Івановича з 14 липня 2018 року 2 години 10 хвилин по 11 вересня 2018 року 2 години 10 хвилин. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Закарпатської області протягом 5 днів з дня її проголошення. Сам підозрюваний на судовому засіданні визнав свою провину і попросив вибачення у рідних, в яких забрав життя близьких людей. Мав можливість перекинутися декількома словами. Він мені сказав, що він буде визнавати свою вину, готовий нести відповідальність.